обласної державної адміністрації Ігоря Раніна стартував проєкт підготовки кадетів поліції. 34 молодших кадетів та 20 старших проходять підготовку на базі нашого університету. І хоча вони ще зовсім юні, але вже мріють про лейтенантські погони. Наступність поколінь – від кадета до генерала. Сьогодні кадети поліції та ліцеїсти вітають наших випускників. Дорогі наші випускники, вітаємо вас зі святом. Ви сильні, мужні, відважні та надзвичайно красиві. Ми дуже хочемо бути схожими на вас. Чекайте, ми скоро виростемо і станемо такими, як ви. Будемо служити та захищати. Слава Україні! Командирам підрозділів перешикувати особовий склад для проходження урочистим. На марші структурний підрозділ університету факультету номер 1. Приготують гарні існування науково-педагогічне. Слава факультету підготовлено на понад 6 тисяч фахівців, які працюють в різних регіонах України. За період існування факультету підготовлено біля 5 тисяч молодих фахівців для підрозділів боротьби з кіберспортом.